Всім привіт! Пару днів назад, це позавчора, я збирала на городі бурячки. І бурячиня залишилося, і ви порадили мені зробити голубці з бурякового листя. І я вже допустилася деяких помилок, тому з вами разом поділюся рецептом. Буду робити такі голубці вперше. І для цього я підготувала бурякове листя. Позавчора я його зібрала і залишила, щоб воно трішечки прив'яло. Бачите, ось воно прив'яло. Після цього я його помила під краном, і воно набрало водички, і вже нібито й не прив'яло. Тому, коли ви будете робити голубці, спочатку помийте, а потім дайте, щоб воно прив'яло, а не так, як я зробила. Це моя перша помилка. А далі будемо дивитись, будуть ще помилки чи ні. Так. Крім бурякового листя, я взяла одну склянку пшона. Пшоно я зараз промию та залью окропом. Також пшоно можна замінити на рис, на кукурудзяну крупу, що хто бажає, хто які голубці привик, навіть картоплю сиру труть. От, також трішечки м'яса можна замінити на грибочки, можна замінити на шкварочки, що в кого є. Дві цибулини. Також я взяла один гарбуз Хоккайдо малесенький. Можна замінити на одну-дві моркви, хто не полюбляє гарбуз. От, олія для смаження, спеції я зараз перетру, коріандр. І сіль також за смаком. І перше, що я зроблю, це пшоно промию та залью окропом. І поки вода закипає, підготовлюю листя. Для цього ці хвостики обрізаю, вони не потрібні. Кидаю на дно кастрюлі або казаночка, щоб наші голубчики не підгорали. Далі дивіться, тут є ось така прожилка, і щоб вона нам не заважала крутити голубці, щоб голубці добре крутились, ми так, як і листячка з капусти, ось ложкою, ось так їх придавлюємо. Ось такі прожилки, де є, грубі. Придавили, і це вже листочок, який буде згинатися, підходить нам для голубців. І так я всі листочки пообрізаю, ось так, і підготую для голубчиків. Вода закипіла, заливаємо пшоно, листячко ми вже також перебрали, і тепер будемо нарізати цибулю та м'ясо на маленькі квадратики. Накриваємо, щоб запалювалось пшоно. М'ясо можна взяти будь-яке, або ж свинину, або ж телятину, або ж баранину, хто що полюбляє. Я взяла свинину, і можна також пропустити на м'ясорубці або в блендері. Я вирішила ось так нарізати на малесенькі квадратики ножиком. Добре, що ти не сказала, взагалі можна без м'яса. Можна, я ж говорила, можна з шкварочками, можна з грибами. Так же, як і м'ясо, маленьким квадратиком нарізаємо цибульку. Цибулька також готова. Я почистила свій гарбузик від насіння. Насіння нам не потрібне. І тепер натрем на терці. Цей сорт Хоккайдо від шкірочки чистити не потрібно. Так, і гарбуз ми підготували. Ідемо розігрівати олію. Підсмажуємо до золотистого кольору цибулю. У мене тут напополам в млинці коріандр та перець горошок. Я все перетру і в якості приправи додам чорний перець та коріандр. Цибуля стала прозорою. Додаємо нарізане м'ясо. І також обсмажимо хвилин 7-10. М'ясо підсмажилось, додаю 1 чайну ложку солі, 1 чайну ложку коріандра із чорним меленим перцем. Все перемішую і відразу ж додаю гарбуз. І також підсмажимо його хвилин 7. І поки наш гарбуз тушкується, ми пшоно злили на сито і дамо, щоб стекла рідина. Протушкувався наш гарбуз, я додаю пшоно, добре перемішаю. І ще хвилинки дві, нехай пшоно протушкується і пройдеться спеціями з нашими овочами.
додаю ще одну чайну ложку солі на пшено. І ще раз перемішаю, виключаю плиту, і наш фарш, наша начинка для голубців готова. І поки начинка наша трішечки охолоне, ми підготуємо заливку. Для заливки я дві цибулини нарізала також кубиком. Візьму кілька томатів, можна взяти також томатний соус або ж томатну пасту. Я свіжі помідори натру на крупній терці. І також мені ще буде потрібно мілілітрів 50 олії. Натираю на терці так, щоб шкірочка залишилась в руці. От. А нам потрібен тільки ось такий сік помідорний. Для заливки підсмажимо цибулю. Далі додамо помідори на терці. Добре ось так перемішаємо і підсмажимо ще хвилинки дві. Потім додаю сушеного кропу, можна додати також свіжого. І все, наша заливочка готова. Йдемо крутити голубчики. Ось так розкладаю голубці. Додаю начинку, десь приблизно, більше половини, мабуть, столової ложки. І скручуємо так же, як і голубці з капусти. Завертаємо ось так бока. Ось так. І прокручуємо. Ось я вибирала листочки, щоб вони не були старі, друзі. Щоб вони були такі молоденькі. У нас після дощика почали листочка рости. Молодесенькі з середини бурячка. І ось так по кругу складаю. Ось ще один покажу. Ось так беру десь половину, неповну ложку фарша або ж начинки. Підвертаю один раз ось так, накриваю фарш. Потім з боків ось так підвертаю бока ось так. І скручую голубчик. Якщо він десь дирявий або порветься, ось не страшно. Кінчик цілий і в нас голубчик цілий. І ось так складаємо всі голубчики по кругу. Для аромату, щоб наші голубчики трішечки пахли перчиком, я нафарширую один перчик. Можна більше нафарширувати за бажанням. Я ось так нафарширую один, додам в кастрюлю, і воно прийметься ароматом перчика. Ось можна його навіть затулити ось так бурячком. От, і покладу ось так. І ще в мене тут на два голубчика буде. Якщо цікаво, можу ще раз показати. От. Якщо у вас оці прожилки грубі, то вони в мене набрали вологи і стали знову грубі. Тому я ось так додаю, завертаю і завертаю голубчики. По-різному можна. Як ви привикли, так і завертаємо. І ось так складаємо. Ще, мабуть, один в мене буде. Весь фарш майже пішов. І листочки ці такі, що маленькі, ось бачите, в них завернути не можна, вони вузенькі. Я їх просто голубці накрию зверху. От тут ще не один осталось. Ну, ще один листочок, бачив. Підемо на город, візьмемо. Не ходила на город, а ще один перчик нафарширувала. І тепер заливаємо нашою заливочкою. Ось так. І, звичайно, що потрібно ще води, тому я сполосну сковорідку. Ось так, залью водою, так, щоб наші голубчики були залиті десь чуть більше, ніж до половини. На мою кастрюлю пішло 3 склянки. Тепер залишилося цими листочками накрити ось так, щоб пшоно добре пропарилося. Листочки, бачите, тут молоденькі, вузенькі, які пошкоджені, ось такі, яких не завернеш, голубчик. Я ось так накриваю зверху, відправляю на вогонь, накриваю ще зверху кришкою і чекаємо. Як тільки голубці закипіли, я зробила самий маленький вогонь, і вони мліють уже 40 хвилин. Думаю, цього достатньо, так як пшоно ми запарювали, м'ясо також підсмажили, виключаємо плиту і даємо хвилин 10 настоятись. І через 10 хвилин
Зараз ми з вами скуштуємо. Аромат, друзі, пахне і перчиком. Зараз ми викладемо на блюдо наші голубчики. Ось так, друзі, виглядають голубчики із бурякового листя. До голубців можна додати будь-який соус або ж просто сметанку, ось так. Я додам сметанки трішечки. Ну і зараз перший раз куштую голубці в буряковому листі. Ніжний бурякове листя тає, друзі. Дуже ніжні голубці, дуже смачні. І вичитала також, що бурякове листя, як і буряк, дуже корисні. Корисні для зору, для шлунку, для серцево-судинної системи і також протидіє онкозахворюванням. Всім бажаємо приготувати такі голубці з бурякового листя. Всім бажаємо міцного здоров'я, мирного неба. Дякуємо за мирне небо і за те, що нас захищають наші захисники, наші ЗСУ. Велика подяка нашим воїнам, повага велика і слава Україні!